Ситуація на фронті дедалі загострюється. Окупанти б'ють із танків, артилерії та важких мінометів. Як часто бреше Трамп, у США опублікували дослідження агенції, яка відстежує підозрілі заяви президента. Від джунглів Амазонку до арктичних снігів. Паризький зоопарк пропонує віртуальну подорож. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Дві ворожі обстріли зафіксовано сьогодні зранку на сході країни. З мінометів противник обстрілював Кримське. Минулої доби найгарячіше було на півдні Донеччини. З танків та артилерії найманці вели вогонь по Широкиному, Лебединському та Водяному. З великокаліберних мінометів били по позиціях і на Луганщині. Загалом 10 обстрілів, один український військовий загинув. Вогнем у відповідь армійці знищили 4 бойовиків. І ще одна гаряча точка на Донецькому напрямку – ділянка фронту між Мар'янкою і Красногорівкою. На передових опорних пунктах побував Руслан Сміщук. Дуже швидко і виключно під захистом окопів, укріплень та залишків будівель. Ось так пересувається на передових позиціях під Красногорівкою та Мар'їнкою. Наразі це одне із найбільш напружених місць зони проведення операції об'єднаних сил. Противник систематично здійснює обстріл наших позицій зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів. Якщо противник вже досить інтенсивно веде вогонь, значить наші бійці черговими вогневими засобами подавляють вогневі точки противника. Це класична позиційна війна зі стабільною лінією фронту. У таких умовах дуже важливо невпинно употужнювати власну оборону, розказує Ольга, яка воює на нульових позиціях. А якщо по-простому – зариватися в землю, прокладаючи сотні метрів окопів, зміцнених бліндажами. Не треба висовуватися. Не потрібно висовувати голову, не потрібно, тобто, засвідчувати позиції, як-то, ну, просто не можна. Тому що, ну, противник готов, противник достатньо внимательно наблюдає і нужно быть осторожнее, нужно копать. Снайпера плюс с хорошей оптикой. Вот, и дневное, ночное видение. То есть, ну, работаю достаточно прицельно. А ще не давати зміцнювати оборону супротивнику. Тим паче, що відстань прямого стрілецького бою тут дає таку змогу. Дистанції такі, щоб ми їм просто не даємо будуватися покамісь. Вони, відповідно, вигризаються. А що вони будуть? Позиції свої. За териконом чути, що техніка в них працює по звуку БМП і танк. Ну, поки не показувалися, тобто ми чуємо, що за териконом виходить звук. Проте застосовувати броньовану техніку, навіть легку, тут ворог поки що не ризикує. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Заступник держсекретаря Сполучених Штатів з політичних питань Девід Гейл сьогодні розпочинає візит до України. Протягом 2 днів планує зустрітися з першими особами країни та політичними лідерами, повідомляє посольство США в Україні. Гейл хоче запевнити Київ у незмінній підтримці його державної суверенітету і територіальної цілісності України і засудити тривалу російську агресію. На порядку денному також майбутні вибори, антикорупційні заходи і права людини. Йдеться в заяві Дипвідомства. Днем раніше Гейл відвідав Лондон, а з Києва вирушить до Білграда. США на рік продовжили санкції проти Росії через анексію Криму. Про це йдеться в офіційному повідомленні Білого Дому. У пояснювальній записці зазначено, що обмеження і далі діятимуть, бо дії Кремля досі загрожують інтересам національної безпеки та зовнішньої політики Сполучених Штатів. Цей пакет санкцій ухвалила і кілька разів розширила ще адміністрація Барака Обами 2014 року. А чинний президент Дональд Трамп неодноразово їх продовжував. 7 років за місяць ухвалили в окупованому Криму через відмову служити в російській армії. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. А з початку року порушили щонайменше 52 кримінальні справи. За ухилення від служби у Збройних силах Росії може загрожувати штраф у розмірі понад 80 тисяч гривень, примусові роботи, арешт до 6 місяців або позбавлення волі на 2 роки. Водночас сплата штрафу не звільняє людину від обов'язків служити у Збройних силах РФ.
В анексованому Криму незаконно видобувають пісок верхнього та нижнього Чубаського хвостосховищ, які раніше використовували для збирання отруйних відходів залізорудного комбінату. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Криму. Згідно з аналізами піску, виконаними 2016 року, встановлено, що кількість миш'яку у ньому перевищує граничну допустиму концентрацію у 500 разів, сурми – втричі, ванадію – у 3,5 рази, хрому – у 1420 разів. Бруд від його промивання та видобування потрапляє на міський пляж, оскільки зливання відбувається просто в канал. Рівень захворюваності на кір в Україні вже другий тиждень зменшується, звітують у МОЗі. Втім, у ЗМІ періодично повідомляють про чергову смерть від ускладнень цієї недуги. Так, минулого тижня на Хмельниччині померло немовля 25 днів від народження. Загалом цього року зафіксовано 10 смертей від кору. Серед жертв хвороби – 3 дитини. У Мінохорони здоров'я вкотре наголошують, що єдиний спосіб берегтися від неї – це вакцинування. Але не всі згодні з такою думкою. У Луцьку батьки школярів вийшли на антивакцинний мітинг. Вимагали допустити їхніх дітей без щеплень до уроків. Мовляв, це порушення права на освіту та свободу вибору. Але в чиновників інші аргументи. З обома таборами поспілкувалася Сніжанна Сидорук. Проти дискримінації дітей. Здорові діти – не загроза. Син Надії – учень 3 класу, майже 2 тижні вдома. До школи не пускають, бо немає щеплення. Нещеплених дітей повністю, або які не мають окремих планових щеплень, відсторонили від навчання. Причому відсторонили в усній формі, позиціонуючи це тим, що наші нещеплені діти – несуть загрозу для інших дітей. На доказ того, що й без щеплень діти здорові, інша учасниця акції показує медкарту свого сина. Вона майже порожня. Жінка каже, вакцинам не довіряє. І оце вся карточка його. Тобто, як ми бачили, останній огляд на цього року, що він здоровий, що він повністю може відвідувати школу. Батьки запевняють, вони не проти щеплень, а проти дискримінації. Підготували звернення, під яким уже більш ніж півсотні підписів. Вимагаємо скасувати розпорядження незаконне, протиправне і відверто дискримінаційне. Та чиновники з вимогами батьків не погоджуються. Ми не забираємо право на освіту, ми забезпечуємо право на освіту тільки іншими формами. Право тих батьків, які не хочуть принципово щеплювати дітей, які не мають медичних протипоказів, закінчується там, де починається право тих батьків, які щепили своїх дітей і хочуть, щоб їхні діти навчалися в безпечному середовищі. Освітян підтримують і медики. Вперше в цьому році захворюваність на кір в області стабілізується. І є тенденція до зниження захворюваності. Буквально за останню добу першого числа всього лише 6 випадків захворювань в області. Я рахую, що це пов'язано з тим, що все-таки дуже активно в області проводилася вакцинація дітей. Медики закликають щеплювати дітей і надалі. Батьки ж просять робити це без примусу. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, готові захищати право на освіту і здоров'я в судах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. Місяць у гіпсі. Так закінчився урок фізкультури для п'ятикласниці з Херсонщини. Дівчина запевняє, що травми зазнала не випадково. Каже, однокласниці перед цим їй погрожували. За словами батьків, постраждалої діти ображали їхню доньку систематично. Ситуацію з'ясовувала Марина Михайловська. Олі 12. Вона старанно вчиться, грає на скрипці та відвідує гурток танців. Наразі ж свої заняття дівчина вимушена призупинити через тріщину у кістці ноги. На уроці фізкультури клас грав у футбол. Оля згадує, на воротах відбила м'яч, але впала та ще й отримала кілька ударів від дівчат із команди суперників. Учителька ж конфлікту не побачила. Спочатку вони мене попереджували, що вони будуть мене бити. А потім вони вже перечительця побили. Директор школи ситуацію прокоментувала інакше. Мовляв, стосунки в учнівському колективі нормальні, а травми під час фізкультури – звичне явище. Про те, що дитина має непорозуміння з однокласниками, почула вперше. Саме той випадок, який стався на уроці фізкультури, це був нещасний випадок. Каже, це діти грали
у футбол, і під час гри інша дівчина, яка хотіла м'яч швидше собі забрати, вона потягнула Олю за капюшон, і дівчинка впала. Батьки Олі обурені ще й тим, що жодної медичної допомоги дитині після травми не надали, не викликали карети швидкої. Лише попросили забрати доньку зі школи. Мені позвонили. Я приїхав на велосипед, її посадив на спину, притягнув додому і побіжав шукати гроші для того, щоб відвести дитину в лікарню. Насправді я не хочу там вже навчатися. Боюсь, якщо вже була нога, була рука, що на слідчий раз буде голова і що? Батько Олі запевняє, що конфлікти з однокласниками в неї виникали ще з початкової школи. Дівчинку часто били і ображали. Припускає, що усе тому, що їхня багатодітна сім'я живе дуже бідно. Іншої школи в селі немає. У відчаї батьки вирішили звернутися на гарячу лінію Херсонського обласного штабу протидії булінгу. Управління освіти буде проводити розслідування щодо цього факту, чи є це булінг. Поліція буде проводити розслідування зі свого боку, чи є це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, чи є це нещасний випадок, як кажуть керівники навчального закладу. Якщо факт булінгу доведуть, відповідатимуть директор школи або батьки кривдників. У законі передбачене покарання – від значного штрафу до виправних робіт. А у тяжкі тілесні ушкодження – це вже відповідальність кримінальна. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. На Вінниччині впіймали банду рекетирів, яка тероризувала місцевих підприємців. Під час чергової спроби здирництва зломисників і затримали силовики. Бандити погрозами змушували місцевого комерсанта заплатити їм $2000. Один із затриманих, за даними заступника голови Нацполіції В'ячеслава Броськіна, відомий кримінальний авторитет на прізвисько Льоха Гайсинський. У нього знайшли фальшиве посвідчення працівника внутрішньої безпеки Генпрокуратури. Зараз слідчі перевіряють особисті дані інших затриманих. Зібраних доказів уже достатньо, щоб найближчі 7 років зломисники провели за ґратами. Нарколабораторію з мільйонними прибутками викрили правоохоронці у Дніпрі. Кримінальний бізнес організував житель Дніпропетровщини. Разом зі своїми поплічниками він облаштував під землею потужну нарколабораторію з виготовлення психотропів. Там же зломисники незаконно виробляли боєприпаси. За збут продукції мали до 3 мільйонів гривень щомісяця. Зараз ділками займається поліція. Наразі 5 активних лідерів групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. 7 членам угруповання пред'явлено повідомлення про підозру за причетність до збуту психотропів. Відносно них відкрите кримінальне провадження. Згідно з законодавством, на них очікує покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент Франції Еммануель Макрон узявся реформувати ЄС. Його пропозицію публікують сьогодні у 28 країнах євроспільноти. Французький лідер пропонує запровадити у всьому Євросоюзі однакову мінімальну зарплату, а також створити Європейське агентство із захисту демократії, яке забезпечуватиме прозорість виборів у кожній країні. Окрім того, серед його задумів – Європейський кліматбанк, що фінансуватиме екологічні проекти, Рада внутрішньої безпеки і Агенція прикордонних сил. Вже до кінця року Макрон хоче скликати конференцію, під час якої країна домовиться і пізніше реалізують запропоновані ним зміни. У середньому 22 рази на день Дональд Трамп бреше або перекручує факти. Кількість підозрілих заяв президента за 2019 рік підрахувало видання The Washington Post. У перший рік на посаді він обманював майже в 4 рази рідше. Але щороку кількість неправдивих тверджень збільшувалося. Сумнівні заяви Дональда Трампа непокоять не лише журналістів. Юридичний комітет Палати представників США ініціював розслідування щодо президента. Воно стосуватиметься перешкоджання правосуддю, корупції і зловживання владою. Комітет уже розслідував 80 запитів до різних структур, пише CNN. Конгресмени сподіваються, що розслідування стане основою імпічменту Трампа.
Самопроголошений лідер Венесуели Хуан Гуайдо повернувся до країни попри загрозу арешту. Майже два тижні політик подорожував латиноамериканськими країнами, заручаючись підтримкою тамтешніх лідерів. Хоча режим президента Ніколаса Мадуро взагалі заборонив йому будь-куди виїжджати. У Каракасі Гуайдо зустріли тисячі прихильників. Він пообіцяв їм і надалі боротиметься з Мадуро, назвавши його узурпатором. Вони всі нам погрожували в'язницею та смертю, ви самі бачили. І я скажу їм ось що, ані переслідуваннями, ані погрозами вони нас не зможуть зупинити. Ми тут і ми сильні та дружні, як ніколи. Під час спецоперації у Лондоні вилучено кілька тисяч одиниць холодної зброї. Масові перевірки і обшуки підозрілих осіб правоохоронці влаштували після трагічного інциденту. Наприкінці минулого тижня двоє підлітків зарізали у місцевому парку 17-річну дівчину. Цей випадок шокував країну. Загалом від початку року жертвами різанини у британській столиці стали 14 людей. Перед вихідними ми домовилися про збільшення кількості чергових із нашої групи з розслідування насильницьких злочинів. І ми розширили їхні ділянки, щоб охопити спостереженням увесь Лондон. І це дало результат. Офіцери зупинили і опитали понад 2,5 тисячі людей за три дні. 17 мільярдів доларів виплатять три найбільших тютюнових компаній у Канаді людям, які постраждали від куріння. До цього їх зобов'язав апеляційний суд Квебеку. Груповий позов проти компанії передали понад 100 тисяч їхніх клієнтів ще 2015-го. Вони нарікають, що були погано поінформовані про шкідливість куріння, тоді як тютюнові компанії чітко усвідомлювали всі ризики, пов'язані з цією згубною звичкою. Тепер кожен позивач зможе отримати щонайменше 24 тисячі доларів. Сума залежатиме від тяжкості хвороби. На Філіппінах поліція врятувала понад 1500 черепах. Перемотаних скотчем рептилій виявили в аеропорту Маніли. Живим товаром були напхані 4 валізи. Їх у зоні прибуття залишив пасажир із Гонконгу. Серед знайдених плазунів були рідкісні види. Вартість такої контрабанди на чорному ринку близько 90 тисяч доларів. Тварин використовують як домашніх улюбленців, а також як делікатесне м'ясо і основу складову для виробництва нетрадиційних ліків. Від джунглів Амазонки до арктичних снігів. Паризький зоопарк лише за годину пропонує своїм відвідувачам побувати у найвіддаленіших куточках нашої планети. Щоправда, віртуально, завдяки новітньому кінотеатру. Як він діє та чи вразив перших відвідувачів, розповість Ольга Жидецька. Поцілуватися з жирафом, детально роздивитися гігантського павука або шпірнути в океанські глибини – усе це можливо у новому павільйоні «Жардін Аклімбатасьйон» – найстарішому парку розваг французької столиці. Тут відвідувачам пропонують подивитися фільми про найдивовижніших тварин, зняті новітніми сферичними камерами, що охоплюють 360 градусів огляду. А спеціальні окуляри переносять глядачів у віртуальну реальність. Ми більше не перевозимо тварин, щоб показати їх парижанам. Ми відряджаємо парижан у подорож, аби вони відкрили їх для себе самі, не покидаючи міста і не забруднюючи довкілля транспортними викидами. Так ми прагнемо якнайбільше розповісти про необхідність збереження дикої природи. Проект, що має назву «Занурення у дикий світ», об'єднує 6 фільмів. Їх натураліст Адріан Муассон протягом кількох років знімав у 40 країнах. На унікальних кадрах – життя 200 видів тварин. Щоправда, не всім акторам така увага була до вподоби. Одну з камер у перший же день знімань з'їв лев, іншу розчавив слон. Цей проект дозволяє насправді пізнати диких тварин і закохатися в них, відчути близькість до них, не їдучи до Африки чи деінде. Нові технології дозволяють просто таки телепортуватися у дикий світ і опинитися посеред нього. Перші глядачі таким реалістичним кіно вражені. Це було круто. Я хотів би поїхати до Австралії, щоб наживо побачити цих тварин. Ми дуже здорово провели час, побачили таких істот, про які навіть не знали. Мені дуже сподобалося. Поки що проект занурює глядачів у світ дикої природи лише аудіовізуально, але розробники працюють і над тим, щоб у майбутньому доповнити свої фільми тактильними відчуттями і запахами. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.
Печеру, наповнену старовинними артефактами, знайшли мексиканські археологи під містом Майя – Чечениця. Вона розташована на глибині 24 метрів. Щоб дістатись туди, слід проповзти дуже вузьким коридором. Учені уже дослідили 460 метрів підземних ходів. Знахідку назвали науковим скарбом. Серед сотень артефактів – посуд та різноманітні ритуальні інструменти, зокрема і вироблені з кісток. Археологи кажуть, завдяки цим предметам можна буде дізнатися багато нового про культуру та спосіб життя стародавніх майя. Найбагатшою людиною світу визнали керівника та одного з власників компанії Amazon Джефа Безоса. Уже другий рік поспіль він очолює список журналу Forbes. Статки багатія оцінили у 131 мільярд доларів. За останній рік він заробив 19 мільярдів. Повний перелік найбагатших людей світу Forbes опублікує вже сьогодні. Папа Римський розсекретить архіви часів Другої світової війни раніше визначеного терміну. У них, зокрема, містяться матеріали про Голокост. Єврейські громади домагалися цього дуже довго. Деякі з них звинувачують тогочасного понтифіка Пія XII у тому, що не засудив Голокост. Зазвичай Ватикан відкриває доступ до своїх архівів через 70 років після завершення понтифікату. Та цього разу папа Римський вирішив зробити виняток і не чекати 2028 року. Матеріали про перебування на посаді Пія XII розсекретять у березні 2020-го. Благодійний турнір «Зимовий кубок театральної ліги» напередодні відбувся у Києві. За нагороду змагалися 6 театральних команд Києва та області. Мета ж змагань – допомогти будинку ветеранів сцени імені Наталії Ужвій. Наразі він заповнений менше, ніж наполовину. Там мешкають 20 видатних діячів культури. Тему продовжить Магда Кривов'яз. Я родилась за кулісами. 38 років свого життя Марися Данілієва присвятила сцені. Акторка, родом зі Львова, грала у першому українському театрі дітей та юнацтва. Наразі мешкає у будинку ветеранів сцени. Тут є те, що я в житті не мала, тільки на гастролях, окрему кімнату. Це для мене це велике щастя. Раніше, розповідає Марися Миколаївна, потрапити в цей будинок було престижно, хоча були часи, коли він був на межі закриття. Директор їздив по городам, по театрам з протягнутою рукою. Дайте хоч бурячка, хоч картопельку, мені нема чим моїх старих годувати. Але поступово заклад виходить зі скрути. Нинішній директор розповідає, останнім часом державне фінансування значно збільшилось, та й спілка театральних діячів допомагає. Але все ж таки визнає, проблем вистачає. Є багато задач, є багато побажань, щоб ми, скажімо, покращили і стан будинку, і знаходження тут наших жителів. Треба зробити поточний ремонт в окремих приміщеннях, меблі закупити. Косметичний ремонт в будинку робився ще, по-моєму, в минулому столітті. Аби допомогти єдиному в Україні будинку ветеранів сцени, театрали влаштували благодійний футбольний турнір. У нас грають команда театру «Франка», команда театру Лесі Українки, молодий театр, театр з Білої церкви, театр імені Саксаганського та така команда збірна «Вільні актори», тобто це актори кіно. І з кожної команди є сума, яка йде одразу, це 100% допомога від кожної команди. Ідея, я вважаю, супер, підтримувати ветеранів, які зробили для сцени, для українського театру, дуже велику. Щоб вони наприкінці свого життя так кажуть, щоб вони ні в чому собі не відмовляли і відчували ту підтримку зі сторони молоді, яку вони колись робили в свій час. Утім, фінансова допомога, кажуть актори, не головне. Мабуть, це навіть найголовніша мета, не матеріальна, а саме ця. Щоб вони бачили, що їх люблять, що для них готові робити вчинки. Усі зібрані гроші підуть на ліки та поточні потреби будинку. Наступний акторський турнір відбудеться вже влітку. На нього прийдуть театральні команди з усієї України. Магда Кривяз, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».
Традиційна карнавальна хода відбулася у західних містах Німеччини. Величезні платформи із яскравими інсталяціями вивезли на вулиці Майнца, Кельна та Дюссельдорфа. Більшість із них – сатирично зображені сцени з політичного життя країни та світу. Не минулося без Дональда Трампа, Ангели Меркель і Терези Мей. Та у багатьох містах святкування зіпсував буревій Беннет, який саме насунувся на цю частину країни. Через потужний вітер артисти були змушені покинути великі прапори та плакати. Такі новини на цю годину. О 17:40 Олексій Фадієв підіб'є перші підсумки дня, тож не пропустіть, а я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.